IT-кластер. Що ви взагалі робите і для чого він потрібен у Львові? Ну, ми розвиваємо економіку місцеву. Ми даємо робочі місця. І ми, в принципі, змінюємо це місто на краще. Історія кластеру бере свій початок зі стратегії економічного розвитку Львова. Що тоді в стратегію з того, що заклалось, вдалося зараз реалізувати? Наскільки задоволені, незадоволені, реалізовані? Ця стратегія називається «Стратегія конкурентоспроможності», і її реалізація була запланована до 2015 року, тобто там були показники поставлені, хоча вона була спланована до 2020 року, проте показники були виставлені тільки до 2015 року. То ці показники ми виконали швидше. Тому, в принципі, все виконано. Скільки зараз компаній входить в IT-кластер? Майже 180 станом на сьогодні. Завтра буде більше. У вас є якась точка входу? Що треба мати для того, щоб до вас потрапити? Чи будь-яка компанія зі сфери IT може до вас прийти? Ну, потрібно мати бажання розділити нашу місію, так, нашої організації. І, звичайно, бути компанією, яка має офіс у Львові. Угу. Наскільки великою є спільнота з цих компаній? Скільки це IT-спеціалістів? В цих компаніях, що є учасниками кластеру, у нас в цих компаніях працює більше 25 тисяч людей. Загалом на ринку ми маємо 31 тисячу людей, тому це досить велика кількість людей. Чи рахуєте ви ще цих людей, множачи там, скільком людям вони дають працевлаштування, дають роботу, як в сфері там обслуговування і так далі? Звичайно, рахуємо. Це там від року до року приблизно це майже три робочих місця створює одне робоче місце в IT. Тобто приблизно це десь 100 тисяч людей у Львові зайняті завдяки цій індустрії. Угу. А якщо завжди говоримо про вплив, якісь, на що найбільше вплинув IT-кластер Львові, там три пункти за ці 10 років існування? На освіту, однозначно, тому що ми створили 17 нових навчальних програм, їх не було до того. Тому 4 тисячі студентів навчаються на нових прекрасних програмах, якщо б не ми, їх би, вони б навчалися де-інде, напевно, отримали гіршу освіту. І ми другими додали Львову знаковості ще одної, тобто Львів був відомий туризмом, кавою, а ми йому додали ще одної такої відомості, як технологічного хабу. В грошах ваш вплив можна виміряти? Скільки це десь за 10 років? За 10 років, мені важко сказати, можу сказати, за минулий рік це більше 1,4 мільярда доларів загального економічного ефекту для міста. Чи бачите ви шкідливість від IT-індустрії, IT-кластеру для міста? Жодної шкідливості, тільки позитиви. Творимо чарівне місце, чарівну індустрію в красивому місті. Запрошуємо усіх приєднатися. Ось це от запрошення актуальне завжди, напевно, і жаліються на вас в тому, що ви якби напалмом випалюєте всіх спеціалістів. Тобто люди з рок-музики переходять в IT, художники переходять в IT, гуманітарії переходять в IT. Чи не бачите, що десь частково IT може забирати найкращих з інших сфер і там послаблювати місто? Тут не погоджусь з тобою. Насправді не всі хочуть і не всі можуть працювати в IT-індустрії. Таке багатьох є припущення, що завдяки там популярності цієї індустрії, завдяки там, не знаю, перспективам, соціальним ліфтам, які існують в цій індустрії, так, всі підуть скоро працювати туди. Ні, люди хочуть бути кимось в майбутньому, вони собі обирають цю професію, про яку вони мріяли. Тому ніколи 100% людей не буде працювати тут. Проте ми тішимося, що індустрія створює додаткові робочі місця також і в інших індустріях. У вас є ряд знакових проєктів, в тому числі для України, не тільки для Львова. Так пройдемось по них, яка там зараз ситуація і який ефект від них. Перше, це IT-парк, про який багато говорили. Чи вдалося залучити вже кошти на нього, на будівництво, коли очікуємо там перше відкриття і який ефект від нього буде? Ну, кошти ще були залучені до карантину, фактично. Під час карантину інвестори залучили, власне, отримали підтвердження отримання кредиту, так, для цього проекту, тому що проект таких фінансування таких проектів складається як з еквіті частини, так і з кредитної частини. Сподіваємося, що як тільки ситуація нормалізується, ми побачимо рух на будівельному майданчику. Що цей проект дасть для міста? Ну, це, по-перше, він змінить ландшафт урбаністично. Він додасть сучасності Львову в візуальному сприйнятті, так? Він також візуалізує присутність IT-індустрії в місті. Ну і це 10 тисяч робочих місць нових. Ви розглядаєте цей парк тільки як
Львів і, можливо, Львівська агломерація вплив на економіку, чи все-таки регіональний вплив, коли ми говоримо про всю Західну Україну? Швидше це міська історія, так, але знаковість це там в межах України, тому що таких проєктів небагато, так. Якщо говорити про область, ну, він фактично буде ще додатковим магнітом, коли люди з інших міст області зможуть приїжджати сюди працювати, так, навчатися і користуватися цією інфраструктурою. От, в нас в області немає більше таких якихось технологічних хабів чи маленьких мікрохабів, де є якась концентрація технологічних компаній. IT-хаус. Для чого і коли там заїдуть перші мешканці? IT-хаус збудований, там вже живе 72 сім'ї. Це якщо ти говориш про будинок багатоквартирний. Так? Перш за все, для чого? Це для нас це медійна історія. Це ми таким чином комунікуємо до нашої цільової аудиторії. Власне, нашою цільовою аудиторією є інженери, тобто не тільки інженери, це люди, які працюють в індустрії, що ми місто лояльне до них і запрошуємо сюди переїжджати. А підтвердженням цієї лояльності є, власне, такі проекти, як IT-House, тому що де ще в Україні будують спеціальні будинки для людей з індустрії IT. Чому тільки це не бульбашка? Прошу. Чому оці IT-хаус і ще один ваш проєкт IT-Village – це не бульбашки, а все-таки відповідальне середовище, як ви завжди говорите? А це бульбашка насправді. Насправді такі бульбашки? Це бульбашка, але це найкраща в світі бульбашка. Чому? Ну дивися, ну, наше середовище складається з бульбашок різних, так? Тобто, які десь там, ну, якимось чином гармонійно співіснують між собою. Тому там є наша бульбашка, якась там туристична бульбашка, є ще якась бульбашка. От всі ми маленькі бульбашки. Наша класна. У всіх інтерв'ю ви говорите про відповідальне середовище. Так. Як ви відбираєте людей? Як визначити, відповідальна людина чи не відповідальна? Ну, дивись, перш за все, IT-індустрія є вже певним фільтром, тому що це середовище, яке сформоване багато років, яке формувалося багато років, так, якісь там цінності, такі, знаєш, базові, присутні, так, і дуже часто вони базовані також. Ну, тобто, в нас є можливість цей досвід отримувати міжнародний, так, з різних країн, тобто із-за того, що ми подорожуємо. І тому якби поняття нормальності у нас воно вшите, так, в нашій поведінці. Це раз. Друге, це ми все ж таки спілкуємося з людьми, які хочуть стати частиною спільноти, наприклад, IT Village. Так? І якщо людина нам не підходить, ми відмовимо. IT Village – ще один великий проект, про який багато зараз говорять. Коли там буде перші вже мешканці, там вже точно будуть перші мешканці. І для чого створювати фактично окреме поселення? Ми плануємо першу-другу чергу, я думаю, що перші там сім'ї будуть мати змогу заїхати в кінці наступного року. Це кінець 2022 року, так? Відповідно, для чого ми створюємо ці середовища? Ну, по-перше, тому що таких середовищ на ринку немає. Я часто питаю людей, наприклад, з якими я спілкуюся, ти сидиш за кадром, але тебе запитаю, ти знаєш своїх сусідів, наприклад, на сходовій клітці, з якими ти живеш? Приблизно 20 сусідів знаю зі 100 квартир. Приблизно 20. Це насправді поки що найвищий кількість людей, там, ну, які люди мені відповіли. Та? Тобто це 20%, ти знаєш. Специфіка своїх. Моєї роботи, я зразу хочу знайомлюся, дізнатися. Ну, власне, тобто здебільшого люди не знають людей, тобто вони не спілкуються, у них немає жодної, тобто, комунікації там в тому місці, де вони проживають. Після того, як ми всі перейшли в більшості на ремоут принцип роботи віддалений, так, ми почали перебувати більше в нашому домі, і відповідно ми дещо відірвані від того гармонійного середовища, в якому ми звикли перебувати. Тому IT Village – це відповідь на потреби ринку. Ми дозволяємо людям бути частиною гармонійного середовища, де перебувають люди з однаковими цінностями, коли вони не перебувають в офісі. Тобто це те саме середовище, яке ми класно маємо в офісі, ми тепер маємо вдома. Це такий елітний клуб. Ну, це не елітний клуб, це клуб відповідальних людей. Тобто ми дбаємо про один одного, і ми думаємо про те, чи наші дії якимось чином не нашкодять нашому сусіду. Ну, тобто, розумієш, всі ми, на жаль, маємо такий дуже негативний досвід, так? Коли ми, наприклад,
йдемо по місту чи йдемо до нашої домівки, так, ми бачимо, ну, багато різних шумів візуальних, так, тобто, які негативно впливають на наше самопочуття, на нашу поведінку і так далі, навіть інколи провокують якусь агресію. Так? А все це відбувається за того, що, не знаю, хтось вирішив собі там засклити балкон, хтось собі там кондиціонер вліпив на фасад, так, і це все виглядає, ну, дуже сумно, так? От, а в відповідальних середовищах такого немає. Тобто, нашим прикладом, наприклад, є IT-хаус, там немає шумів, так? Тобто, тому ми робимо дуже гармонійне, приємне середовище, де ніхто не має права і ніхто не має жодного бажання нашкодити твоєму спокою. Це як так говорити, що коли ти виходиш з будинку, не просто сів в машину, бігом поїхав, а прийшовся, насолодився, і ти розумієш, тут коло тебе все комфортно і зрозуміло. Ну, це навіть в нашій філософії проекту закладені в архітектурні, так? Ми, у нас передні двори, фасади будинків відкриті, у нас немає закритих парканів високих, трьохметрових. IT-арена — це те, по чому вас, напевно, найбільше знають в Україні. Ті, хто, в принципі, не цікавиться. І не тільки в Україні. Ні, ну ті, хто не цікавиться IT. Та? Це така собі дорога реклама IT-ринку українського? Та ні, це не зовсім дорога реклама, це ефективна реклама. Це дорога і ефективна реклама, будьмо, скажімо так. Ну, перш за все, для нас це проект виховання амбасадорів України, України технологічної. Більше тисячі людей щороку приїжджає на конференцію, власне, з 40 країн світу. Вони до того у Львові не були, вони до того, можливо, навіть в Україні не були. І вони бачать Львів і Україну як сучасну країну, де розвивається дуже перспективна галузь. Не те, що розвивається, вона є величезною вже в цій країні. Так? І вони повертаються в свої міста і говорять про це, розказують, де вони були, що вони бачили. І це формує зовсім інший імідж нас на наших цільових ринках. Тому це є перша ціль. Друга ціль — це є все ж таки інтеграція IT-спільноти, дати можливість людям спілкуватися між собою з різних міст України. Тобто вся Україна приїжджає до Львова. І це, як сказав один учасник конференції, вже не пригадаю, в якому році, це просто Різдво для айтішників, коли ти можеш приїхати, і всі тут, як, знаєш, як ти приїжджаєш додому на Різдво, вся родина збирається, так? Так само ти приїжджаєш на айтірену, всі айтішники у Львові тут, тому, якби, всіх можна побачити в одному місці. Так, це прикольно. Різдво для айтішників — це прямо в заголовок для цього відео. Остання айтіарена, яка відбулася, на що вона вже вплинула? Можливо, є якісь проекти, які там народилися, співпраця? Ну, дивися, ми в межах IT-арени багато співпраць відбувається різних, тому що тисячі людей приїжджають, тисячі людей спілкуються на різні бізнесові теми і в кінцевому результаті роблять бізнес разом. Так? Плюс у нас є стартап компетишн, тобто це змагання стартапів, я вважаю, найкрутіше в Україні, напевно, одне з найкрутіших в Європі, де українські стартапи, не тільки українські, борються за звання найкращого стартапу року за версією IT-арени. І в нас є хороші, класні історії, як, наприклад, Ліки24, які, ну, фактично отримали досить хороший буст після нашої конференції. І ми дуже радіємо за їхній успіх. От якраз ви почали підтримувати стартапи, у вас є окремий напрямок. Для чого це? Все-таки стартапи — це досить часто великий ризик і втрата коштів. Ти вкладаєш, не знаю, в ідею, в майбутню теоретичну перспективу. Для чого це було вам? Ну, нам це важливо з точки зору підтримки ще одного сегменту IT, тому що є сервісні компанії, є продуктові компанії, звичайно, стартапи. Тобто стартапи бувають як і сервісні, так і продуктові. Відповідно, це поповнення ринку, це зріст ринку, і це можливість заробити гроші. Тому якби ми хочемо це підтримувати. Учасники, наші інвестори, які в цьому клубі нашому, який, я сподіваюся, в майбутньому стане також і фондом, мають можливість, знову ж таки, підтримати екосистему стартапів і, друге, заробити гроші. Це свого роду інтелектуальне казино, в яке ми граємо. До цього вернемося, але зараз уточню. Скільки у вас є інвесторів зараз? Десь близько 10, я точно зараз не пригадаю. Які це суми? Скільки вже? Ну, загальна там, як це, наші можливості по інвестуванню – це десь $1 мільйон у рік. Я просто коли дивився на це, як воно працює, в мене виникла і думка про те, що створено для того,
щоб ті українці, про яких ми зараз читаємо у Forbes, поїхали в Америку, там отримали кошти і розвивають свій бізнес там, не їхали, а прийшли до вас і сказали, чи ви підтримуєте, і всі ці проекти залишались тут в Україні. Це насправді неправильний підхід. Не треба, щоб вони тут залишалися, тому що історія IT, вона глобальна. І здебільшого всі стартапи, вони створюють продукти глобальними, так, ті, які можуть бути цікавими і корисними, і мати клієнтів в різних країнах світу. Тому якби таких обмежень у нас немає, у нас швидше мова про те, щоб більше хлопців і дівчат задумувалися про свій стартап і бачили для того всі необхідні ресурси, для того, щоб його почати тут, у Львові. Це фактично більше можливість показати новачкам, власне, молодим підприємцям, що стартуйте бізнес, спробуйте, для цього є вся необхідна інфраструктура. А ми підставимо плече, заінвестуємо, і, звичайно, ми очікуємо, інвестори очікують заробити кошти від вашого успіху. 17 навчальних програм у вас відкрито. У нас такий поганий рівень освіти, що приходиться бізнесу вкладати в освіту додатково, щоб виховати для себе спеціалістів? Хотілося б краще, щоб все було, так? Я не скажу, що він там суперпоганий, тому що якщо б він був дуже поганий, то Львова як технологічного хабу не було б, так? Але він не ідеальний, не досконалий. Тому ми в своїй місії вбачаємо, власне, сприяти, допомагати нашим університетам бути більш, щоб їхні продукти навчальні були більш пристосовані до потреб ринку. А ринок наш надзвичайно динамічний і дуже швидко змінюється. Так? Університетам складно слідкувати за цими змінами. Тому ми допомагаємо університетам створювати якісні навчальні програми, якісно комунікувати про ці навчальні програми і отримати хороших студентів. Чи, скажімо так, чи гроші відбились вкладені в освіту тих 4000 студентів, які там у вас зараз є, так? Чи стають вони кращими, якіснішими і швидше приносять якийсь дохід компаніям тепер? Ну, ми не рахуємо такого, тому що це все ж таки, можливо, і варто зрештою порахувати, так? Ми до цього не рахували, бо ми не рахуємо це інвестицією, так? Тобто ми це називаємо інвестицією освіту, але це швидше така безповоротна фінансова допомога, і не тільки фінансова, так? З досягненням певних цілей, так? Цілі ми досягаємо. Тобто ми маємо нові програми, ми маємо кращих студентів на вході, ми маємо кращих випускників на виході, більш пристосованих до потреб ринку. Чи цього достатньо? Ні, потрібно ще. Ви почали працювати з профтехосвітою. Це означає, що вам потрібно пошвидше спеціалістів, ви так зменшите вік людини, яка приходить на роботу? Скорочуємо час до ринку, time to market, такий показник є, тому що класичний шлях отримання освіти зараз в Україні, наприклад, якщо ти хочеш стати інженером, то це 11 років школи, можливо, вже потім скоро і 12 років школи, так, і 4 роки бакалаврату. І це там 22 роки, так, людина 22-23 закінчує бакалаврат і фактично готовий без жодних додаткових зобов'язань перед університетом фахівець. Ми бачимо, що по факту відбувається швидше, що люди вже на третьому курсі працюють і відповідно їм досить складно поєднувати роботу і навчання. Тому профтехосвіта – це новий шлях отримання якісної освіти, і ми віримо в це, тому що за останні 20-30 років ця освіта була повністю деградована в Україні. Але сама ідея, сам задум дуже хороший. Це фактично як принцип дуальної освіти, ти навчаєшся, працюєш, і там є можливість поступати після 9 класу. Тому 10, 11 і перший курс, і все. Ти 18-19 років з дипломом і працюєш. От у нас буде нова українська школа, 12 клас – це 18 років. Чи можливо, що ви почнете працювати в майбутньому зі школами, коли 9, 10, 11, 12 клас, і все, спеціаліст, 18 років вийшов, вже йде працювати? Я не вірю, що це неможливо насправді. Школи вони не для професійного навчання, так? Тобто ми працюємо зі школами вже, так? Тобто, наприклад, ми маємо досвід там з зміни програми інформатики, так?
швидше не програми, а контентного наповнення цієї програми. Ми зараз готуємо новий проект до запуску, який допоможе, в принципі, всім школам Львова та області отримати, вірніше, дітям, які навчаються в цих школах, отримати якісний, цікавий контент, власне, на уроках інформатики. У вас 17 навчальних програм, окремо працюєте з профтехосвітою, окремо компанії вчать спеціалістів. Чи не буде таке, що там за 5-10 років у нас буде перенасичення ринку спеціалістами і вартість послуг буде падати? Всі б хотіли цього, але так, на жаль, не станеться. Чому? Тому що навіть попри те, що ковід додав цей, ну, скажімо, відкладений попит 2020 року, і ця, ну, пришвидшена цифрова трансформація різних бізнесів спровокувала там велику популярність у цьому році на послуги, власне, IT-компаній, так і взагалі на IT-продукти. Але навіть ще в 2013 році, чи можливо навіть 2012, я читав звіт Європейської комісії, де вони прогнозували, що, наскільки я добре пам'ятаю, до 2015 року, чи можливо 20-го, ну тут насправді неважливо, так, буде в європейських країнах відкрито 900 тисяч вакансій, власне, в IT. І не буде людського капіталу на ці вакансії. Тобто це просто будуть вакансії без людей. Якби тоді ми ще не знали, що буде ковід і буде ще оцей додатковий буст. Так? Тому, напевно, такої ситуації ніколи не буде. Ну, в найближчому майбутньому так точно. Найобговорюєша тема, пов'язана з IT, це дія Сіті. Як спільнота оцінила, бо закон вже все-таки прийняли. Як відреагувала, і, можливо, як є від спільноти оцінка, а є ваша особиста? Ну, якщо говорити з позитивів, якщо це буде ще один додатковий правовий режим, якому IT-компанії зможуть працювати, і це буде, як декларується, добровільний вибір, то це, напевно, добре. Проте, давайте ми почекаємо, коли все запуститься, перші компанії стануть резидентами. Ми, в принципі, бачимо, як ринок це сприйняв по факту, а не по оцінці певних експертів. Подивимося, як на це відреагують, власне, працівники, так, люди, які в індустрії працюють. Ну, тут, насправді, попри те, що закон прийнятий, але попереду величезна комунікаційна кампанія, яку Мінцифра має зробити для того, щоб продати направду цей продукт. Так? Ну, ми, звичайно, будемо за цим всім спостерігати і ділитися якоюсь аналітикою інформацією. Ви задоволені співпрацею з Мінцифри? Ну, загалом приємно, що є таке міністерство. Мені подобається те, що вони роблять власне, цифровими сервісами держави, власне, додаток Дія. Я вважаю це дуже правильними ініціативами, які потрібно продовжувати і розвивати. І це є дуже крута медійна історія насправді, так. Загалом я позитивно ставлюся до ідей. Вони інколи поспішають і можливо, ну, вони ж якби в публічній політиці та чи в публічній службі вони всі новачки, тому інколи є якісь помилки, але в принципі більше позитиву, ніж негативу. А ви проводите IT-ресерч завжди кожного року, грудень місяць у нас, чи є вже результати цьогорічні? Є, звичайно, але будуть опубліковані 27 або 28 грудня. То давайте за тиждень хоча б якихось пару інсайдиків цікавих. Є ріст. Гарний ріст. Кількості працівників? Якщо наші слухачі та ті, хто дивляться це відео, були уважні, то я на початку цього відео зробив маленький спойлер, тому можна там промотати. Можна порівняти, що було з попереднім роком. І знайти цей один спойлер. Ви були одні з тих, хто запрошував сюди білоруських IT-спеціалістів, коли так. Там почалося гоніння і на бізнес, і на активістів. Чи багато переїхало, чи приїхали, можливо, окремі компанії, чи в принципі не було такого? Компанії трошки повідкривали офіси, але якоїсь там величезної міграції, власне, білорусів ми, як Львів, не відчули. Це одиничні випадки.
Давай я так уточню це питання. Одиничні в кількості великої кількості людей. Тобто, ну це там десятки, сотні людей, які переїхали, але це там в межах якихось там похибки статистичної. Виходячи, наскільки там кластер, наскільки там IT розвинуто, скільки так. в нас є, це зрозуміло, що мало. Є протистояння аутсорсингових і продуктових компаній зараз? Жодного. А його ніколи не було, це надумана історія. Угу. Яких компаній зараз в Україні в IT-кластері більше? Слухай, не рахував. Ну, мені видається, що, напевно, сервісних компаній за те, що ну, структура ринку просто така, а ми так як ми об'єднуємо більшість ринку, то ми відображаємо просто. Ми дзеркалом цього ринку. Тому, напевно, більше сервісних компаній. А що краще для розвитку ринку в перспективі 10-20 років? Яких наявність яких компаній? В сучасному так, як це працює, і насправді. При всіх бажаннях DST цього не поміняє. Для України, в принципі, це не має значення. Угу. Минулого року у нас були місцеві вибори, і дуже багато говорили Львів, Кремнієва долина. Дуже погане порівняння, не люблю його. Чому це погане порівняння? Тому що ми будуємо свою історію, ми не копіюємо чиюсь історію. Кремнієва долина – це історія все ж таки Кремнієвої долини. Ми будуємо Львів як технологічний хаб, у нас є своя історія і свій шлях. Будуємо як? Чи в нас вже є певний технологічний хаб? Він є, без перебільшення, найпопулярніший в Україні, але наша місія за наступних 10 років зробити з нього фактично один з найбільш відомих в Європі, наприклад. Який би тоді економічний ефект від нього мав бути? Я буду говорити, як представники органів влади кажуть. Ну, ще більше, очевидно, якщо ми маємо щороку там якщо порівняти з попереднім роком, то це десь на 200 мільйонів, власне, загальноекономічний ефект від ІТ-індустрії у Львові виріс, то за 10 років він буде декілька мільярдів. Наскільки ви намагаєтесь взаємодіяти з іншими сферами економіки, щоб ви десь, не перетиснули, не забрали спеціалістів, а більше впливати на місто, на загальний розвиток, а не тільки на одну сферу? Наскільки є контакт з владою, з економікою загалом в регіоні? Ну, у нас хороший контакт. Ну, наша індустрія – це 20%, це не 100% валового регіонального продукту, це всього-навсього 20%. Це аж 20%. Але тим не менше, це не є. Ми не маємо конфлікту з жодними галузями, і мені видається, що інші, скажімо, економіки, інші галузі економіки в місті Львові якось відчувають цінність від присутності IT-індустрії, тобто ми їм допомагаємо зростати, наприклад, девелопери, які будують будинки, квартири, величезною кількістю клієнтів, їхніми є, власне, люди з нашої індустрії, автодилери, ресторани і так далі. Колись я на одній конференції, ми щось там говорили про економічний розвиток з Андрієм Худо, ми сиділи в якійсь панельній дискусії. Я розказував про ці цифри, наскільки там ми, наприклад, наскільки мільйонів доларів там ми купляємо ходимо в ресторани, скільки грошей ми витрачаємо там. Якби десь у нас була ціль показати, що ми маємо якийсь вплив також на туристичну галузь. В принципі, туристична галузь сказала, Андрій сказав, дякую, нам приємно, так? В принципі, тому у нас немає конфлікту, у нас є повна синергія, тому що ми бенефітаємо від присутності, ми маємо цінність від присутності розвинутої туристичної галузі у Львові. Хороші ресторани, класні готелі, ми маємо можливість привозити сюди клієнтів, запрошувати сюди людей приїжджати. Конференції проводити. Якщо б тут цього не було, якщо б не було туристичної галузі, нам би було набагато важче. Якщо б не було хорошого якісного сервісу, нам би було набагато важче. Тому конфлікту у нас немає, у нас синергія. Чого вам не вистачає у Львові, в регіоні? Колись одна моя знайома, я робив таке закрите інтерв'ю, коли я в неї це питання запитав, мені дуже сподобалась відповідь. Сказала, що Львову бракує висоти. І не в буквальному змісті, що нам потрібно високі будинки будувати, а те, що інколи рівень амбіцій людей, він якимось чином чомусь обмежується у Львові. Так? І люди, якщо вони мають вищі амбіції, думають, що вони можуть ці гіти досягнути, наприклад, в Києві. Тому нам би хотілося, щоб у Львові не було цього обмеження висоти в амбіціях. Ви перші, хто відкрив
центр вакцинації. Для чого? Що це історія про що? Про відповідальність, про готовність вкладати гроші в безпеку свою і суспільства. Це приклад показати владі, як треба працювати? Ну, це перш за все. Це ж проблеми з вакцинацією були, так? Тобто, які проблеми? Тим, що вони досі є, тим, що люди не дуже хочуть вакцинуватися. Ми вирішили власним прикладом показати, що це важливо, і в нас було припущення, що наша індустрія буде ставитись до цього позитивно. Так? І, наприклад, станом на зараз у нас майже 70% всіх людей в індустрії вакциновані двома дозами. І якщо взяти там показники по області, то це трошки більше 20% рівень вакцинації населення. Ну, тому ми бачимо, ми хотіли показати, що ми відповідальні, показати якийсь хороший приклад, рольову модель. Це раз. Друге, ми хотіли створити якісний сервіс вакцинації, тому що тоді не було центрів вакцинації. Були тільки розмови про те, що будуть створюватися великі центри вакцинації. Ми його створили ще до того, як МОЗ вирішили, що вони будуть це робити. Угу. Більш ніж певний, що ви це чули, на всіх обговореннях про креативну економіку є дві тези. IT-індустрія – це креативна економіка, є ті, хто кажуть, що IT-індустрія – це окрема індустрія, не креативна економіка, її треба відділити і окремо хай собі працює. IT-індустрія – це креативна економіка чи не креативна економіка, а окрема індустрія? Є ще інша категорія людей, які кажуть, що креативна економіка не існує. Ну дивись, я відношу нас до… Ми є частиною креативної економіки, тому що IT і там і ці, ну, в будь-якому випадку результатом нашої діяльності є якісь продукти там технологічні, так, які до цього не було, які створені з нуля. Тому чому це не креатив? Тобто засобом фактично тільки людського інтелекту. Тому це креативна економіка. Два роки тому ви в одному з інтерв'ю заявили, нас тягнуть в національну політику. Як IT-кластер впливає на місцеву і національну політику? Ми не жодним чином не впливаємо на місцеву ні національну політику. Ми завжди є стейкхолдером в процесах, коли місто чи держава потребує нашої підтримки, чи консультації, чи критики. Ми тут завжди раді, щоб допомогти, підтримати або критикувати.